На противагу референдуму, який організовують на Донбасі сепаратисти, сусідні дніпропетровці запропонували свій варіант. Референдум за приєднання до Дніпропетровської області. Лідери утвореної нещодавно міжобласної ради територіальних громад Південного Сходу кажуть, що до них надійшли численні звернення керівників маленьких містечок з Донеччини та Луганщини. Люди хочуть мати вибір, до кого їм приєднуватися, і вони не залишаться без відповіді, кажуть дніпропетровці. І обіцяють до референдуму надрукувати 3 мільйони бюлетенів. Ну, з точки зору закону, обидва референдуми абсолютно рівноцінні. В тому плані, що обидва поза правовим полем. Світ тим часом шукає власних методів для стримування російської агресії. Цього тижня фактично почалася третя хвиля санкцій. Під них потрапили вже цілі компанії, що належать людям з оточення Володимира Путіна. Всередині російської еліти наростає паніка. Докладніше Михайло Малий. Тривожні новини для російських можновладців про нові санкції з'явилися на сайті казначейства США. Нові санкції б'ють по 7 чиновникам та бізнесменам з оточення Володимира Путіна. І 17 компаніям, якими володіють люди, наближені до президента Росії. Серед них президент Роснафти Ігор Сєчин. За впливовістю людина номер 2 в Росії після президента. Сірий кардинал, канцлер, ідеолог. Як тільки не називають журналісти близького соратника Володимира Путіна. Вони працюють разом з кінця 80-х років. Санкції США проти Сєчина загрожують планам Роснафти отримати кредит на 4 мільярди доларів за рахунок майбутніх поставок чорного золота. Про це велися переговори з британською British Petroleum та швейцарсько-нідерландським нафтотрейдером Whitehall. Європейці не наважилися доєднатися до американських санкцій проти Ігоря Сєчина. Взагалі, американські санкції значно жорсткіші за європейські. ЄС запроваджував їх лише проти окремих фізичних осіб. І жодна компанія або юридична особа під них не потрапляли. Обама запросив Меркель до себе, аби домовитися виступити єдиним санкційним фронтом проти Росії. Росія не дає нам вибору, окрім того, як впроваджувати нові жорсткі санкції на цілі сектори економіки. Всі знають, що Росія стоїть за сепаратистами. Ми домовляємося з Європою, аби діяти разом. Єврокомісія вже має план жорстких санкцій третьої хвилі, які вдарять по російській зовнішній торгівлі та фінансовим операціям. Однак перейти до справи Європа поки не ризикує. Країни ЄС поділилися на 2 табори. Великобританія, Польща, Швеція, Данія, Чехія та країни Балтії вимагають рішучих дій. Водночас Італія, Греція, Болгарія, Угорщина, Австрія, Іспанія та низка інших країн навпаки чинять перепони більш жорстким санкціям. Між країнами-членами Євросоюзу зараз ідуть консультації, аби ми всі розподілили негативний вплив на наші економіки, який зазнаємо внаслідок санкцій проти Росії. Не має бути такого, що хтось в ЄС зазнає серйозних збитків, а хтось залишиться осторонь. Американські санкції – тонка зброя фінансової війни 21-го століття, яку Мінфін довів до досконалості після трагедії 11 вересня 2001 року. Тоді треба було знищити світову мережу фінансування Аль-Каїди. Новий закон про боротьбу з тероризмом зобов'язав банки діставати інформацію про походження капіталу і знати своїх клієнтів в обличчя. Згодом технології санкцій використали проти Північної Кореї та Ірану. Тегеран проявив східну мудрість, відчувши силу санкцій, і пішов на поступки США у ядерній програмі. Російські можновладці не афішують, що на Заході вчаться їхні діти і що гроші, зароблені у Росії, вони вкладають у нерухомість за кордоном. Санкції стають міткою на грошах, які є на всіх рахунках певної персони. І після їх впровадження ця людина не зможе сплатити за навчання сина в Англії або придбати віллу в Іспанії. Банки не захочуть зв'язуватися із клієнтом з міткою «санкційний» через загрози мільярдних штрафів. Я думаю, що Путін веде країну путем ізоляції. Для себе він прийняв рішення, що це нормально, що йому терять нічого. Он никогда не сможет воспользоваться никакими капиталами на Западе. Что так или иначе до конца жизни он будет оставаться в российской политике и нигде больше. Но для российских элит эта ситуация неприемлема.
Банк Росія через санкції відтепер не зможе вести бізнес з будь-яким іншим банком світу, який проводить операції в доларах. Він також не може обслуговувати компанії, які мають бізнес у США. Visa і MasterCard не проводять платежі в Росії. Дзеркально відповісти на фінансові санкції Вашингтона Москва не може, тож бравурно маскує свою слабкість. Ми не збираємося обезьянничать, если хотите, и на данном этапе хотим все-таки дать шанс нашим партнерам успокоиться. Вот чем увлекаться санкциями, лучше бы наши заокеанские коллеги дисциплинировали тех, кого они привели к власти. Глава Роснафти Сечень навів як приклад стійкості Кубу, яка понад півстоліття живе під санкціями США. Однак він забув нагадати про те, що Острів Свободи – одна з найзлиденніших країн світу, з максимальною зарплатою у $20 на місяць. Щоб підтримати тренд солідарності з Кубою, до Рауля Кастро поїхав і глава російської дипломатії. Al compañero Sergei Lavrov, ministro de Asuntos Exteriores de la Federación de Rusia. Але це все гарна міна при поганій грі. Росія насправді боїться подальших санкцій. А ще більше вони непокоять фінансову еліту. Газпром цього тижня вже визнав, що йому і всій економіці Росії санкції сильно зашкодять. Компанія, яка формує бюджет країни, вже зараз не може отримати кредити, а її борг західним банкам становить понад $50 мільярдів. Голова «Газпрому» Олексій Мідлер поки не потрапив до чорного списку, але попередження отримав. Якщо Москва продовжить гру військовими м'язами, то санкції запровадять і до великого бізнес-тріо Кремля. Роман Абрамович, Алішер Усманов та Олег Дерипаска, а також міністр оборони Шойгу. Несподіванкою тижня стала новина, що до санкцій проти Росії приєдналася низка світових IT-гігантів. Згортають свою співпрацю з російськими компаніями Microsoft, Oracle, Symantec і Hewlett-Packard. Вони постачали комп'ютерну техніку і програмне забезпечення. Це вже відчули на собі кілька російських банків. IT-санкції боляче вдарять по всьому російському бізнесу, бо понад 90% програмного забезпечення Росія купує за кордоном. Тим часом міжнародна ізоляція Росії триває. Москва цього тижня висікла сама себе. Скликала Радбез ООН, щоб засудити антитерористичну операцію в Україні. Але країни Ради безпеки засудили саме Москву, яка організовує терор на сході і півдні України. Росія монументально бреше про події в Україні. Москва не має хвилюватися, бо вона сама створює цю ситуацію. А Київ демонструє світові небачену стриманість. Україна йшла шляхом миру. Росія день у день йшла шляхом війни. Новими доказами того, що Кремль веде війну терору в Україні, стали для світових політиків збиті бойовиками у Слов'янську українські гелікоптери і події в Одесі. Це війна, може, трохи іншого типу, бо це не оголошена війна, коли число жертв становить десятки, коли використовують зброю, коли збивають вертольоти. То ми усі бачимо, що маємо справу не із збройною конфронтацією, організованою демонстрантами, а державою. У цьому випадку з Росією. Захід вже зрозумів, вірити Путіну, що він не вводитиме війська в Україну, не можна. І укріплюють позиції на східних рубежах Європейського Союзу. У відповідь – на польоти російських гелікоптерів біля кордонів країн Прибалтики. 4 винищувачі F-16 данських військово-повітряних сил прибули до Естонії. Це чіткий сигнал. Ми не одні. НАТО – єдиний і сильний альянс, який захищає своїх союзників. Через загрозу агресії з боку Росії країни НАТО посилюють східні рубежі ЄС. А до Польщі перекинули 600 американських десантників. Великобританія надіслала 4 винищувачі «Тайфун» до Литви. А Канада відправила до Румунії 6 винищувачів SF-18 і 250 десантників. Як написала канадська преса, для місії на підтримку України. Через анексію Криму Росією і роздмухування сепаратизму в Україні, НАТО, яке останні 20 років будувало партнерські відносини з Москвою, переглядає свою стратегію. Вочевидь, Росія оголосила альянс противником. Саме цьому ми змушені почати розглядати Росію у більшій мірі як противника, а не партнера. Ми захищаємо свободу та суверенітет вибору сусідів Російської Федерації, а Москва намагається розповсюдити свою гегемонію під приводом захисту. Холодна війна набирає обертів. Поки холодна. Михайло Малий, «Факти тижня».